Вітаємо, аграрій! У Grovex Market для вас є подарунки до Дня Святого Миколая. Купуй насіння соняшнику від топових виробників та отримай у подарунок банку родентициду «Шторм» від компанії BASF. До кожного мішка. Акція діє тільки з 16 по 20 грудня. Переходьте за посиланням під цим відео та дізнайтесь, які гібриди беруть участь в цій акції. І забирайте свій подарунок до свята.